Все, поехали. Ми зараз видвигаємося хутор Вольний. Кілька кілометрів шляху, яким ще нещодавно міг легко пересуватися ворог, тепер долаємо цілком безпечно. І ось вона, частина України, яка у середу перейшла під контроль Києва. Ще кілька днів тому ця ділянка Золотого 4, яку в народі називають хутір Вольний, була сірою зоною. Сюди безперешкодно заходили російсько-окупаційні війська і просто з житлових масивів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Сьогодні тут армійці встановлюють державний стяг. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Виведення населеного пункту з сірої зони було обдуманим рішенням, кажуть армійці, бо до хутора почали заходити бойовики і звідти цілити по позиціях об'єднаних сил. Много гільз, і ці ж автобуси валялись. Шахту Родина обстрілювали. Вони стріляли туди, значить, з тої сторони приходили. Відповісти ми не могли, бо тут багато мешканців, а вони постріли робили з пустих будинків, які полишили мешканці. Тому було прийнято об'єднаними силами рішення взяти під контроль північно-західний район. В народі він називається «Хутір Вольний». До операції зі звільнення армійці готувалися довго, проте тривала вона кілька годин. До Вільного заходили вночі і вже зранку населений пункт був під цілковитим контролем українських армійців. Зайшли внезапно, оперативно, слажено, грамотно. Ми ж йдемо к победі. Война затянула уже пятый год пошел, и каждое продвижение наших позиций войск, это означает победа впереди, за нами. Это мы забираем то, что принадлежит нам. Одразу знайшли і докази присутності у Вільному окупантів. Як ми бачимо присутність русского такого міра, водка СССР зроблена в ЛНР, дом табак і запаличка. Я зроблен в СССР. Армійців мешканці Вільного зустрічали зі сльозами на очах. Кажуть, жили тут дотепер з острахом. Страшно це, во-первых. Стріляли на кругу. Ми ж у ямі, між двох армій живемо. Ви знаєте, в яку ви місцевість приїхали? Знаєте. За зачиненими дверима і не виходячи зайвий раз з будинку. Так жив останній рік Олег після того, як від рук ворожого снайпера у 2017-му загинув його брат. Це було 10 утра. Час дня заметили, що його нету, пропав. Пошли искать по слідам, він лежить. Пытались витягнуть, по нам почали стріляти. Не давали, щоб ми витягнули його. І витягнули його аж на наступний день ОБСЄ. Хорошо, що наші військові тут, а ми за ними, а не за нашими спинами. Так що ми, лично я рада. Військові в село привезли гуманітарну допомогу. Продукти, одяг, медикаменти та українську пресу. Обіцяють вирішити і головну проблему – відсутність електрики. На сьогоднішній день тут є серйозна проблема, пов'язана з відсутністю електрики, тому що та сторона перебила електричне постачання і не давала можливості відремонтувати. І тому народ тут без електрики з 12 вересня. Але вже є певні домовленості, вже проводиться робота, і ми надіємося, найближчим часом ми відновимо електропостачання. Захисники обіцяють, на Вільному не зупиняться. До Золотого 5, поки що контрольованого ворогом близько кілометра. Тож вони чітко бачать ціль. Все буде добре, Україна. Ми переможемо. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.